Незламна країна, незламні українці. І далі поговоримо про повільну отруту. А так називають санкції європейські чиновники. Говорити про це будемо із Юлією Павицькою, аналітикиною Київської школи економії. Пані Юлія, вітаю вас. Вітаю. З'явилося повідомлення від Урсули фон дер Ляєн, президентки Єврокомісії. Трошки вона розповіла, що буде в цьому 10-му пакеті санкцій. Будуть карати і також Іран, і пропагандистів, і заборона експорту товарів на 11, тепер вже звучить цифра, в мільярдів євро. Чи є у вас більше ще інформації стосовно цього 10-го пакету? Набагато більше інформації, на жаль, у нас немає. Єдине те, що можу додати, що зараз ще продовжуються дискусії щодо того, щоб відключити додаткові російські банки від SWIFT. Якщо не помиляюсь, йдеться про Росбанк, Тіньков банк і Росбанк. І це важливо, оскільки зараз відключеними від системи SWIFT залишаються лише 10 російських банків. З іншого боку, Україна також просуває додаткові санкції, а саме в сфері атомної енергетики, оскільки давно вже час зрушити цей камінь з місця і почати санкціонувати Росатом загалом цей їх сектор, враховуючи той ядерний тероризм, яким вони займаються на території Запорізької атомної електростанції. Ну, про це говорив і президент, коли в Брюсселі був, що Україна просить і атомку, і IT-технології. А наскільки IT-технології внести в санкційний список реально російські? Поки що триває дискусія, і вона нещодавно почалася. Група Єрмака Макфола, яка розробляє пропозиції і просуває, допомагає нашим дипломатам просувати нові санкції, у них якраз вийшов спільний документ, який пропонує включати в санкції і IT-сектор, оскільки Росія є високозалежною від IT-технологій, бо основну частину, 38% IT, вони імпортують з країн санкційної коаліції. І саме ці санкції націлені на також послаблення військово-промислового комплексу, оскільки Росія все одно може використовувати ці сучасні технології для зв'язку своїх військ або використовувати у зброї. Відповідно до моєї оцінки, напевно, що саме IT-санкції у 10-му пакеті поки ми ще не побачимо, але це не означає, що у наступних пакетах країни не приймуть ці санкції, оскільки робота на цьому напрямку ведеться дуже активно. А щодо атомної енергетики, то дійсно це є одним з топ-пріоритетів українського санкційного фронту. І нещодавно у нас з'явився додатковий доволі сильний аргумент, оскільки вийшло розслідування на Washington Post, що Росатом він, зокрема, допомагає російському військово-промисловому комплексу і з постачанням певних товарів, палива для ракет. І тут з цим аргументом вже доволі складно сперечатися країнам санкційної коаліції. І тому ми маємо очікування, що це допоможе розпочати якраз процес санкціонування цього сектору, починаючи з їх високопосадовців і закінчуючи відмовою від атомної енергетики і палива, з якими зараз є проблема, оскільки західні країни доволі залежні в цьому питанні від Росії. Ну, ми пам'ятаємо історію на початку повномасштабного вторгнення, коли казали, що повністю зняти Європейський Союз, європейські країни із газової голки – це майже неможливо. І от проходить, там скільки півроку пройшло відтоді, коли Німеччина офіційно заявила, що вони не будуть більше залежними від російського газу. Можливо, із ядерним паливом, із елементами буде щось схоже. Але що ми можемо зараз ще вимагати, і на це маємо, в принципі, причини – це виключити Росію з МАГАТЕ. Які на цьому треку перспективи? Я думаю, що виключення Росії з МАГАТЕ це дійсно є так само пріоритетом. Поки що з пропозицією, оскільки це теж доволі складно технічно зробити, оскільки все одно країни бояться, що МАГАТЕ все одно залишається певним важелем впливу на те, як Росія поводиться зі своєю атомною енергетикою.
і допомагає хоча б якось унеможливити ядерні катастрофи. Тому ми з точки зору екології і безпеки загалом світової, повне виключення Росії з МАГАТЕ, воно внесе ризики саме світового масштабу, оскільки на них все одно треба мати якийсь вплив, щоб вони звітували. З іншого боку, дійсно є пропозиція обмежити вплив Росії всередині самого МАГАТЕ, щоб вони не мали впливу на ухвалення ключових рішень, вони не мали доступу до даних щодо української атомної енергетики, і загалом, щоб от їх лобі внутрішньо в МАГАТЕ було максимально нівельоване і припинене. Ось це, напевно, буде першим ефективним кроком, до якого ми також всі поступово рухаємося. А що, який головний аргумент, наприклад, буде дієвим для наших партнерів запроваджувати якісь певні санкції? Наприклад, ми би, як українці, хотіли, щоб всі російські банки були відключені від свіфту. Натомість це йде трошки повільніше. А ви згадали розслідування у Вашингтон-Пост стосовно так певних дій. Було розслідування від Bellingcat стосовно того, як російські айтішники допомагають коригувати ракети під час масованого ракетного терору проти об'єктів інфраструктури. Які ще є аргументи дієві для наших партнерів, щоб от цей санкційний тиск точно запрацював і був включений там в 10-й, в 11-й, в інший пакет? Наскільки я пам'ятаю, саме той список людей, які допомагають наводити ракети на українські міста і цивільні об'єкти, наскільки я помиляюся, вони якраз потрапили в один з пакетів санкцій, тому це теж є добрий важель впливу привертати увагу до подібних речей. Щодо атомної енергетики, варто наголосити, що з одного боку є дуже висока залежність, особливо Євросоюзу, від атомного палива з Росії, а також від їх інвестиційних проєктів, оскільки Росатом будує атомні електростанції в Українах, і тому там є країни-лобісти, наприклад, як наша неулюблена Угорщина, яка будує чергову атомну електростанцію і всіма силами, зокрема, блокує і санкції на атомну енергетику. З іншого боку, якщо ми говоримо мовою цифр як економісти, то російський експорт в сфері атомної енергетики, він є малим у грошовому вимірі. Це 9 мільярдів або до 2% загального експорту, загального їх експорту. Відповідно, з економічної мотивації доволі складно просувати цю санкцію, оскільки вона не буде мати прямого там економічного ефекту великих масштабів. Однак ось такі додаткові розслідування і докази, що ця компанія Росатом, вона не тільки займається тероризмом і шантажем працівників Запорізької атомної електростанції і загалом підвищує ризики утворення ядерного інциденту на території України, так вона ще й якраз допомагає їх військовій машині, забезпечуючи їх товарами. І чим більше ось такого буде уваги до цієї компанії, тим більше аргументів в України є щодо запровадження санкцій. І також слід відзначити стратегію України щодо загалом запровадження санкцій, оскільки, як ви зазначили, що дійсно на початку війни ЄС взагалі відмовлялися сприймати історію про відмову від російських енергоресурсів, газу та нафти, але зараз ми бачимо, що і споживання російського газу у них впало, і було введено ембарго на нафтопродукти і нафту, які вже вступили в дію. Відповідно, щоб просунутися в санкціях щодо атомної енергетики, група Ермака Макфола пропонує двоступінчиту схему, про що вона йдеться, що давайте почнемо спочатку санкціонувати їх топ-менеджмент, почнемо розробляти план, щоб ви відмовлялися від їх ядерного палива, щоб ви переходили на альтернативних постачальників, наприклад, зі США або Франції. І далі оголосити список наступних санкцій, що якщо Росатом буде продовжувати тероризувати
українську атомну електростанцію, і щось там станеться, тоді це буде, там, не знаю, дуже червоною лінією, після якої це буде точкою незвороту у будь-якій подальшій співпраці в цій сфері з Росією. Юля, покарання тих країн, які так чи інакше допомагають Росії обходити санкції. Урсула фон дер Ляєн згадала про Іран, але згадала про в контексті постачання дронів камікадзе Росії. Але ми також знаємо, що Росія використовує іранські так звані танкери-приводи для того, щоб обходити ембарго на постачання нафти морським шляхом. Є ще теж країни, які так чи інакше, але допомагають Росії обходити ці санкції. Яка з ними стратегія поведінки, що вимагає України? І на що можуть запропонувати партнери, і можливо про вторинні санкції, як з цим йде справа? От якраз ці дві речі вони є дуже пов'язаними між собою, оскільки Росія старається знайти нові шляхи для обходу санкцій, і саме якраз цьому буде присвячений і 10-й пакет частково від ЄС. Тут варто наголосити, що найактивніший і найрозвинутіший інструмент вторинних санкцій мають Сполучені Штати, і вони дійсно мають безліч прецедентів і прикладів застосування цих вторинних санкцій, бо більше лише застереження Сполучених Штатів або попередження, що вони будуть накладати вторинні санкції, воно вже є ефективним і діє на рішення компаній та країн щодо подальшої співпраці. Я наведу пару прикладів, наприклад, як це було з картковою системою МІР, і там буквально пару місяців тому вже було повідомлення в російських ЗМІ, що їх охоплення цієї системи у дружніх країнах впало на 80 чи 90%, оскільки США сказали, якщо банки в цих країнах будуть продовжувати використовувати, тоді вони підпадають під ризик вторинних санкцій, і банки в дружніх країнах, як Арменія, Казахстан, Киргизстан, В'єтнам почали скорочувати обслуговування цих карток. Тому от в найближчих місяцях ми дійсно будемо бачити більш активне застосування цього механізму. З іншого боку, якщо ми говоримо про ЄС, то вони в кінці жовтня прийняли додаткове законодавство, яке їм дозволило накладати санкції на осіб та юридичних компаній, які якраз допомагають в обході санкцій. І тут важливо теж розуміти усім, що у ЄС є особливість законодавства, що поки що накладати санкції екстериторіальні на країну загалом, вони юридично не мають підстави, але це буде першим кроком, оскільки вони вже почали накладати санкції вторинні на конкретних виробників, які якраз допомагають Росії. З іншого боку, зараз розробляється стратегія загалом, як розширити санкційну коаліцію. Це дуже важливо, тому що у нас дійсно є і залишається консенсус між західними країнами в плані запровадження санкцій і підтримки України. Але у нас є ряд країн, які займають невизначену позицію і не вводять санкції проактивно або продовжують співпрацювати з Росією, і от якраз дуже важливо зараз працювати з тією самою Туреччиною або країнами Африки і Близького Сходу, щоб надати їм додаткових аргументів і мотивації, що час вирішити і прийняти сторону. І якщо ви не вводите санкції, то ви маєте хоча б зменшувати з ними торгівлю. Ще таке питання, і воно, очевидно, велике, і ми не встигнемо його, але якщо можете дуже коротко, що ми робимо з тими компаніями, які досі на російському ринку? І є там кричущі випадки, як вручення кукурузи консервованої однією французькою компанією російським головорізам. І Михайло Подоляк сказав, що тільки 9% світових компаній пішли з російського ринку. Як ми можемо на них впливати? Коротко. На мою думку, це має бути високий і сильний публічний тиск на ці компанії, тому що нам усім хотілося б, щоб всі одномоментно і швидко вийшли з ринку Росії і розірвали всі зв'язки. Але також треба розуміти, що у компанії є свої економічні інтереси. Наприклад, це дуже
гарно видно по Райфайзенбанк Авалю, оскільки російський ринок по факту є ключовим ринком, на якому вони отримують прибутки, тому вони максимально роблять, уникають вихід з цього ринку. Тому на даний момент перший крок – це дійсно публічне привертання уваги та комунікація з CEO з наголошенням на те, що ось ця компанія X сплатила X тисяч мільйонів податків, і ці податки були витрачені на війну проти України, на військові засоби та ракети. І це треба їм наголошувати постійно, щоб їм було соромно продовжувати будь-який бізнес з Росією. З іншого боку, той самий ЄС і країни санкційної коаліції мають внутрішньо чинити тиск на свої компанії і наголошувати, що вони мають виходити з ринку Росії, тому що вже пройшов майже рік війни, і за цей рік ми дійсно компанії могли вже прийняти рішення і вже вийти з цього ринку. Ми також аналізуємо ці дані, і за нашими даними 40% вони компанії, які знаходяться у процесі виходу. Тобто ці компанії за рік не змогли знайти можливості або бажання, щоб перетворити свої публічні заяви у конкретні кроки, там, де ми дійсно можемо поставити галочку, що ця компанія повністю закінчила свою співпрацю з Росією. А тому ще краще, що вона заплатила при цьому податки в російський бюджет. Давайте про це іншим разом поговоримо з кейсами. Дуже дякую, Юлія. Юлія Павицька, аналітикиня Київської школи економіки, була з нами.